Більше 10 машин для Збройних сил України. Поспілкувалися з Сергієм Добружанським про результати поїздки на передову. Чому відправляється в епіцентр подій? Що найстрашніше? Та які висновки робить після побаченого? Про все далі у нашому матеріалі. Це все, що залишилося після машини, яку зовсім нещодавно відвезли на передову. Організатор поїздки Сергій Добружанський вже не вперше на передовій та знає, що потрібно найбільше. І це автомобілі, бо саме вони – розхідний матеріал. А це відео, яке записав Сергій на передовій, показав реальну ситуацію – дні, в яких щоденно живуть наші герої. Ми зараз фактично на самому передку. Навіть якщо були бліндажі, це зараз тут дуже гаряче. На жаль, ворог не зупиняється. На жаль, є всього, що може. І тому допомога хлопцям нашим потрібна знову і знову. Передали їм машини. На цьому не буду зупинятися. Далі будемо купувати машини, передавати хлопцям, щоб вони могли ефективно боротися проти московського окупанта. На досягнутому не зупиняються. Почули військових, що потрібно, і рухаються далі. Але про подальші плани розповімо згодом. А зараз реальна картина та кадри з місця, де війна набирає обертів щоденно. Хочу подякувати. Це дуже-дуже воно зараз потрібне. Це руки, ноги, все в одному. Ну і в подальшому, я думаю, теж будемо не останній раз співпрацювати. Дякуємо ще раз. Не останній раз. Так, да, ще теж раз хочу дякую. Подякувати в черговий раз мерії міста Чернівці, людям Чернівців, Чернівецької громади за свій внесок, вагомий внесок в нашу майбутню перемогу. Слава Україні! Героям слава! Це вже сьома за рахунком поїздка на передову Сергія Добружанського з командою небайдужих та волонтерів. Вони знають, що потрібно, та хто ще потребує допомоги. Дніпро завезли в госпіталь, ну, в лікарню міську Дніпра ліки. Досить багато ліків саме там, де безпосередньо лікуються наші хлопці. І справді там приїхали дуже пізно вночі, їх там було справді багато, і травмовані, і з перев'язками. Тому ті речі, які ми привезли, якраз саме для цих потреб вони були предназначені. І привезли в Дніпро. Після того ми поїхали вже на Краматорський напрямок, де ми відповідно перебували. І звідти вдалося мені, десь так кажеться, влізти в таку десь менш-більш тиху частину, хоча тиху це так умовно назвати. Дивився з вибухи, таки завести машини саме на саме ноль, поспілкуватися з хлопцями на нулі, дізнатися їхні бажання, побажання, які в них іде, думки, що їм потрібно, щоб планувати наступну поїздку і планувати ті речі, дійсно, які будуть потрібні. Страх – це не про наших чоловіків. Так, небезпека є, але вперед рухає ціль та віра в перемогу. Небезпечно було дуже, бо потім, коли ми вернулися, нам сказали, що десь в радіусі десь там 1.5 кілометра був відповідно прильот. І ми бачили так само то містечко, де ми були Солідар. Це так само яке найбільше місто зараз страждає, там і розбиті школи, і будинки, і то, що розбиті просто там дотла знищені. І тому ясно, що це десь там якась небезпека, є страх багато у кого, але розумію, що ми приїхали тут на пару годин, а наші хлопці там днями і ночами перебувають. Психологи пояснюють, аби зберегти психологічно стабільний стан, потрібно бути дотичним до приближення перемоги. І це дуже важливо, бо український народ, український менталітет не може стояти осторонь, коли прийшли на нашу землю. Ти отримуєш задоволення про те, що ти причетний до того, що ми ще на один день стали ближче до перемоги. І, напевно, ще не одна людина буде врятована дякуючи нашим, не один солдат буде врятований дякуючи нашій допомозі, і він може мобільно від'їхати з точки, де може бути прильот, мобільно передати боєкомплект, який потім завдасть ураження противнику, мобільно відправити пораненого бійця, щоб він не стік з крові, так, а відповідно отримати попередню допомогу. Бо ще раз кажу, ми їхали от вночі з Дніпра в Краматорськ і бачили, скільки карет швидкої допомоги їдуть у Дніпро. Тобто ми нарахували, що от від, умовно, від Павлограда до Покровська ми нарахували 8 карет швидкої допомоги. Тобто ну, це невелика відстань, знаєте, і вони так їдуть, і то ви розуміли ситуацію, що їдуть, кого будуть рятувати.
Допомога потрібна у багатьох аспектах, і лише перебуваючи там, на передовій, можна дізнатися реальну картину, каже Сергій. Є такі речі, як очі для солдатів, це і дрони, це і біноклі, і прибор нічного бачення. Буквально в мене недавно був боєць десятки, то ми йому передали прибор нічного бачення. Він каже, це така річ, яка просто нас врятує у багатьох питаннях. Ми навіть не доцінював значення тої речі. Каже, чому? Тому що ми так само, коли їхали, по тих територіях виключається фара повністю. Бо фара – це тось. І час від часу включаєш. І ти розумієш, що таким чином ти даєш якийсь блим, і дрон або якась там інша річ ворога може побачити тебе. А прибор нічного бачення, ти їдеш спокійно, і тобі не треба включати фари. Таким чином це така безпека і можливість їм виконувати ті завдання, які вони не могли виконувати з цим питанням. І це дає ще одну мотивацію, кажуть, а, значить, вам такі речі потрібні, треба всім це забезпечити, щоб вони могли вивезти там поранених, провести боєкомплекти і давати більш ефективну дію. Тобто, нібито дрібнички, але вони важливі. Важливо побачити картину своїми очима, аби зрозуміти ціну перемоги. Ми ще познайомилися з 95-ю бригадою, замком бригади, і відповідно так само там домовилися про так само допомогу їм. Вони показали нам різні речі, озброєння, яке озброєння є, як воно працює, так далі. І відповідно так само домовилися наступного разу вже так само прийняти до них вже безпосередньо не з пустими руками, вже з відповідними подарунками. Тому ми готуємося нову поїздку, готуємо багато автомобілів і інших корисних речей для того, щоб наші хлопці максимально могли отримати тих речей, щоб перемогти ворога. Коли на передовій, розумієш та переоцінюєш життя докорінно, зазначає Сергій. Але перше, про що думає по дорозі додому, що я ще можу зробити? Бо тільки спільними зусиллями, разом до перемоги. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.